банери, листівки, рекламні ролики, професійна піар-компанія. Незважаючи на дороговартісну стратегію по завоюванню підтримки українців, на парламентських виборах партія «Об'єднання Самопоміч» набрала непрохідних 0,7%. Таких сумнівних успіхів політична сила досягла не без допомоги своїх спонсорів, які за весь минулий рік перерахували на її рахунок понад 54 мільйони гривень. Список донорів «Самопомочі» можна скролити вічно. 50 сторінок тих, хто від чистого серця підтримав улюблену політичну силу. Однак така чимала фінансова підтримка зовсім не відобразилась на результатах парламентських виборів. Тому ж меценати «Самопомочі» і зовсім за неї не голосували. Аби задонатити ці кошти, їх просто попросили. Наша перша історія про середньостатистичного 25-річного хлопця із села Підбірці. У 2018-му Остап Говда закінчив Львівську політехніку. За фахом – журналіст. Під час студентства працював на громадському телебаченні у Львові. Тоді ж відкрив ФОПа – судячи скведів для того, щоб отримувати зарплату. А вже у 2019-му став заступником директора адміністрації міського голови Львова. Перед тим, як стати чиновником, Остап Говда подав свою декларацію про доходи. З неї зрозуміло, що хлопець живе з безробітною мамою-пенсіонеркою. За рік заробив трохи більше 300 тисяч гривень. Ще 3000 доларів та 40 тисяч гривень ховає під матрацем. А зараз уважно подивіться на ці фотографії. Ось цей меценат у липні 2019 року пішов у «Укрзалізбанк» та перерахував на рахунок «Самопомочі» більшу половину свого прибутку за рік – 212 тисяч гривень. Ми вирішили розшукати хлопця у нього вдома і прямо запитати, чому майбутнім партією міського голови Львова він переймається більше, аніж своїм. Але, як виявилося, Остапа Говди немає свого житла. Наразі. Його будинок згорів 5 років тому. І зараз хлопець живе у своїх родичів. Він давно у вас живе, вже можна поцікавитись? Як згоріла хата, так і живе. То скільки років? 5 років. 5 років. А ви родина, так? Жінка. Але я не знаю, чому ви з ним не зв'язалися. Він такий, знають його серед журналістики там. З Остапом ми таки зв'язалися. Точніше, навідались до новоспеченого чиновника на роботу з одним запитанням – звідки гроші? Хотів знати, звідки у вас кошти, можливо, вам хтось позичить, тому що згідно вашої декларації цього немає. Ні, а чому немає? Чому позичили? Немає. Є? Це ваші кошти, так? Звичайно, так. Ну, я ж не можу… Вже через секунду Остап Говда пригадав, чи, може, вигадав нову версію отримання грошей. Чесно кажучи, здається, саме ми йому і підкинули ідею. Насправді, частинка грошей була справді від там, моїх певних друзів, та, які теж хотіли підтримати цю партію. Але з певних причин не були готові публічно заявляти про це. Це справді такий елемент, про який не дуже хочеться говорити, оскільки все ж таки, знаєте, є цей момент, коли люди не готові. А ось ці от друзі випадково не входять у склад партії «Самопоміч»? Чи все ж таки віддали свої, чесно зароблені?